Верховний головнокомандувач силами НАТО в Європі Філіп Брідлав дає чіткий прогноз можливого нападу Росії на Україну. Каже, Москва стягнула до кордону 40 тисяч військових у повній бойовій готовності. Аби досягнути поставленої мети, Кремлю необхідно лише 3-5 днів. Можливі напрямки вторгнення до Південної України для створення сухопутного коридору в Крим, удар з півострову для захоплення Одеси та створення коридору до Придністров'я. Крім того, відзначає Брідлав, Росія має війська на північному та північно-східному кордоні України, які могли б увійти в східні регіони нашої держави, якщо Москва накаже їм це зробити. Ми плануємо переглянути готовність нашого альянсу до іншої парадигми, інших правил. Нам варто поміркувати над розташуванням наших сил їхніми забезпеченням і готовністю. Філіп Брідлав, Верховний головнокомандувач силами НАТО в Європі. Американські та шведські винищувачі за тривогою піднімаються в небо. Завдання – знайти зниклий над Балтійським морем транспортний літак «Спартан». Це легенда дводенних навчань НАТО у Литві та Німеччині. Такі польоти проводять щороку. Однак цього разу вони особливі. Країни-сусіди Росії мають перед очима приклад окупації Криму. Наша країна потребує більше військової техніки та додаткового обладнання, які допоможуть зміцнити наші позиції. Посилити українські позиції мають спільні військові навчання з НАТО. Їх цього року на території України заплановано 8. Директор військових програм Центру Разумкова Микола Сингуровський переконаний, демонстрація добрих взаємин із західними партнерами може дещо вгамувати запал російської влади. Показати Росії, що Україна не брошена своїм партнером, своїми партнерами, членами НАТО, і обеспечить якусь стабілізацію в районах проведення учений. Техніка, яка буде вводитися сюди, вона може бути оставлена для вооружених сил. І такі речі, вони практикувалися кілька років раніше, в початку 2000-х років. У Кремлі на заяву головнокомандувача Брідлава не відреагували. Раніше міністр закордонних справ Лавров заявляв, що нападати на материкову Україну Росія не планує. Натомість дипломати попередили, заморожування відносин НАТО з Москвою поверне світ до часів холодної війни. В цій зв'язі це рішення Совету НАТО на рівні міністрів іноземних справ приостановити таке співробітництво з Росією по гражданській і військовій лініям створює ефект дежавю. Язык принятого заявления скорее напоминает словесные пикировки эпохи холодной войны. Тим часом розвідувальний корабль Чорноморського флоту Росії «Лиман» помітили всього за 20 кілометрів від узбережжя Одеси, де, за даними сайту Думская.нет, він шпигує за пересуванням українських військових. Катерина Бесєдіна, События дня.